Із 10 матчів цього тижня ми зібрали для вас соковиту десятку найкращих моментів. Її відкриває черкаський центровий Чарльз Томас, який своїм блокшотом вбиває останню надію суперників і приносить мавпам мінімальну перемогу над Говерлою. Агресивний захист на 9-му місці демонструє форвард Дніпро Азоту Ален Вігінс. Спочатку він запускає суперника під кошик, а потім зупиняє його вбивчим блокшотом. Представники Феро ЗНТУ Ренді Калпепер і Камерон Мур не бояться майстра блокшотів Вернона Гудріджа. Красивий алеюп запорізців на 8-й позиції. Дніпродзержинський велетень Сем Малдроу просто не помічає суперника. Розвертається, щосили б'є згори і потрапляє на 7-е місце. Спритний центровий Феро ЗНТУ Камерон Мур демонструє свій різноманітний бойовий арсенал. Підбирання, блискавичний ривок і феєричний данк в його виконанні на 6-му місці. Американське тріо черкаських мавп красується на 5-й сходинці. Навіть коли Данте Свонсон не влучає з дистанції, а Чарльзу Томасу не вдається переправити м'яч до кошика, черкаські фани не розчаровуються, адже поруч є Вінс Хантер. У Кривому Розі одесити Ростислав Кривич і Даріо Хант яскраво розіграли найшвидшу комбінацію тижня, за що потрапили на 4-те місце нашої десятки. Зразкову гру для плеймейкера продемонстрував Георгій Цинцадзе, котрий віддав суперпас на Михайла Анісімова і отримав за цей шедевр асистентського мистецтва 3-те місце. На 2-му натхненна гра проти своєї колишньої команди форварда Говерли Юрія Фресунюка, який випереджає сирену про завершення першої половини матчу фантастичним китком зі своєї половини майданчика. Запорізький повітряний чаклун Ренді Калпепер, схоже, планує оселитися на верхівці нашого рейтингу. Болівальники ще не встигли звикнути до стандартних данків від малюка зі зростом 182 сантиметри, як він підвищив планку власної майстерності. Феєричний млин від Калпепера – це перше місце нашої десятки.